Окупанти депортували її з рідного дому, але вона не полишає своїх учнів. Людмила Куркуріна, директорка Чорноземненської школи Мелітопольського району, розповідає, коли почалася повномасштабна війна і село захопили російські військові, разом з іншими викладачами продовжила навчати дітей за українською шкільною програмою. Ми придумали такі чек-листи собі, роздруковували, таємно розвозили, бо вже було дуже багато військових. Коли почали розвозити завдання по дітях, ми бачимо, що дуже багато родин, які опинилися в важких обставинах. Згодом, каже Людмила, школа перетворилася на центр підтримки для місцевих жителів. Але окупаційна влада стала на заваді і цій діяльності. Людмилу змушували піти на співпрацю, втім вона відмовилася. Вони обіцяли золоті гори, але за це треба було вийти на телебачення і сказати, як погано нам жилось тоді, як здорово ми зараз будемо жити тут. Ну, а далі, якщо з пряником не вдалося, почались кнути. Приїхало ФСБ. Людмила згадує, обшуки в неї вдома тривали 15 годин. Врешті жінку депортували, розлучивши не тільки з домом та школою, а й з усією родиною. Людмила каже, пішки вона була змушена йти до Запоріжжя від Васильівки. Мені дочитали вирок. Першим пунктом, було написано, організовувала освітню діяльність на території Росії за українськими програмами. Людмила каже, опинившись на підконтрольній Україні території, перші дні не могла прийти до тями. Та повернутися до звичного ритму життя їй допомогла робота. Нині ж директорка проводить заходи для освітян, які допомагають їм опановувати нові методики роботи з дітьми. І все це для чого? Для того, що коли станеться деокупація, ми маємо приїхати з чимось туди і почати робити щось. У нас 85 дітей на окупованій території. Ми не можемо їх полишити на призволяще. Ми не маємо на це права. Людмила ж стала однією з переможниць у конкурсі «Жінки, що наближають перемогу». Зізнається, такого визнання заслуговують сотні українських освітян. Я зробила з цього висновок один єдиний. Я рухалась і рухаюсь в правильному напрямку. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.